Американська валюта почала дорожчати в Україні вже наприкінці липня. Протягом місяця долар зріс у ціні на 3 гривні. В НБУ наразі встановили офіційний курс на рівні 28 гривень 11 копійок за один зелений. У більшості харківських пунктів обміну валют долар продають по 28,5. У деяких точках ціна вже перевалила за 29 гривень. Таке зростання було очікуваним, кажуть експерти, адже факторів досить багато. Серед них суттєві витрати на закупівлю енергоресурсів з-за кордону, зменшення обсягів прямих іноземних інвестицій і зниження експорту української продукції. Гораздо більше покупає за валюту імпорту, ніж поступає від валюти, від продажі наших товарів. Це давить на курс. Достатньо масштабний і сильний фактор давлення на гривню – це, звісно, закупка енергоресурсів. Для України це критичний імпорт, це газ. Економісти підкреслюють, наразі підстав говорити, що гривня найближчим часом зміцниться, немає. Але панікувати теж не варто. Експерти прогнозують, що з огляду на різні економічні показники, девальвація відбуватиметься поступово. І відмітку у 30 гривень за один долар США зелений восени та напередодні Нового року не подолає. Я не бачу в нашій економіці серйозних змінень в макроекономічних показателях, які б говорили або свідчили, що гривня буде дуже сильно укрепляться. Я все-таки думаю, что вот такая небольшая постепенная девальвация – это вот, ну, вот сейчас такой тренд. Но катастрофы, как было там с 8 до там, 20, ну, естественно, не будет. Не дадут этому произойти. Поэтому, ну, готовятся к тому, что будут расти цены. Найімовірнішим сценарієм фінансисти називають встановлення до кінця року курсу валют в Україні на рівні 29 гривень за долар. Знизити цей показник зможе отримання грошей від міжнародних кредиторів, кажуть експерти, або зростання доходів у валюті від експорту українського зерна за кордон. Ліза Василенко, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.